До допомоги тим, хто став на захист нашої країни, долучаються усі небайдужі. Не залишилися осторонь і тернопільські медики. Для міліціонерів, які невдовзі поїдуть на схід, працівники закладів охорони здоров'я зібрали спеціальні аптечки. Більше знає Ірина Худоба. Відгукнулися на звернення працівників міліції, які їдуть у відрядження на схід, та підготували для них спеціальні аптечки тернопільські медики. В міському відділі охорони здоров'я розповідають, гроші збирали силами всіх медичних закладів. Після цього закупили сумки, які правоохоронцям буде зручно тримати при собі. Туди поклали засоби, які можуть стати в нагоді. Ми максимально старалися заповнити її так, як це є в інших арміях, як є, повинно й бути в нас. Перше, що ми зробили, це надрукували інструкцію, які є препарати в даній аптечці. Тут, щоб відразу можна було зрозуміти цей препарат, в якому випадку застосовувати. І також на цьому, з другої сторони, ми їм зробили псалом 90 і надрукували. Це псалом, який охороняє будь-яку людину в якійсь небезпеці. У кожній особистій аптечці, каже Ольга Ярмоленко, серед іншого препарати, які допоможуть, до прикладу, при травмах, кровотечах, шоці, інтоксикації, у випадку хімічного ураження тощо. На схід тернопільські правоохоронці поїдуть вже вдруге. Скільки часу та куди саме, достеменно невідомо. Їдуть працівники, ті, які вже були там, частина з них, виявили бажання знову поїхати. Ну, звичайно, більшість їде, скажімо так, новачків, які ще не були, але виявили бажання. За словами Андрія Фірмана, медикаменти міліціонери мали і вперше. Однак тоді вони всі були в одній аптечці, а не в кожного окремо. Однак і медики, і самі правоохоронці сподіваються, що міст сумок їм використати не доведеться. Ми бажаємо цим людям, цим відважним людям, які їдуть на схід, щоб вони повернулися додому живими, здоровими, щоб принесли нам мир, якого хочуть всі, хто живе на Україні.